Особливість альтернативної гуманітарної олімпіади, яку вперше провели у Тернополі, полягає у тому, що учні могли показати свої знання не з якогось конкретного предмета. Ця олімпіада комплексна, кажуть організатори, і включала в себе українську мову, літературу, історію, частково право, етику та мистецькі предмети. Навіть алгебру про всяк випадок повторював перед олімпіадою восьмикласник гімназії «Гармонія» Олег Сороковий, який в олімпіаді і переміг. Стати найкращим, каже, сподівався, але вірив у це не дуже. Головним хлопець вважає перемогу над собою. Я казав, один великий вчений, філософ, що повага до супротивника – це справді запорука, це вже перемога над собою. Тому я всіх супротивників поважав і казав їм, щоб вони не розчаровувалися після цього. Але я радий, що зміг я перемогти, хоч я навіть не думав, що я зможу попасти в цю в 1/8. У фіналі олімпіади особливу увагу члени журі звертали не стільки на знання учасників, як на їх власну думку і вміння її висловити. Сама реєстрація і піар-кампанія, пов'язана з олімпіадою, проводилася учнівським парламентом. І це дуже суттєво змінило формат олімпіади і якісний склад учасників. Тобто, власне, всі охочі були на цій олімпіаді. І, наскільки я знаю, якраз і не відмінники стали фіналістами. Ну, можливо, дехто із них і відмінники, але були і, ну, скажімо, такі тверді хорошисти. Обмежень щодо кількості учасників не було. Всього участь в олімпіаді взяло 112 восьмикласників Тернополя. У фіналі змагались лише 16. Що для мене важливо, не тільки з ліцею, з гімназії, спеціалізованих шкіл, а й з різних шкіл загальноосвітніх. Це говорить про те, що в кожній школі у нас є розумні діти, обдаровані. Хочу сказати, що на перспективу ми плануємо проводити такі олімпіади ще в 9 класі з природничо математичних наук, і в 10 класі буде олімпіада на тему тернополезнавства. Впевнені, що діти мають знати свій рід, свій край і своє місто, де вони народилися, в якому вони виростають. Переможців, а їх четверо, визначили відразу після фіналу. Найбільше балів набрав гімназист Олег Сороковий і отримав сертифікат на 1500 гривень. Інші троє переможців – по 1000 гривень. Альтернативну гуманітарну олімпіаду у Тернополі обіцяють зробити традиційною.